А що про це думає Андрій Новак, наш гість? Будь ласка. Ну, я не буду брати Юрія. А можемо почути Гео Лероса? Давайте, так. Пане Андрію, зараз повернемося. Слухаємо парламентаря. Відповідальність за це. Не відкрили кримінальну справу, ані нічого, навіть його не відсторонили. Але мене, людину, яка критикує Зеленського, треба відсторонити для того, щоб у Верховній Раді була повна ідилія. Ви от сьогодні вам вручали підозру. Це були виключно працівники ДБР? Та Генеральну прокуратуру. Як вони взагалі, що вони пояснювали? Як вони, наскільки це все було миттєво? Шкода, що вас тут не було, бо можна було побачити таку величезну посмішку на обличчях представників Державного бюро розслідувань. Бо вони чудово розуміють, що це політична розправа. Прийти до народного депутата і вручати йому підозру за інцидент у Верховній Раді з якимось пальцем. У нас в Кримінальному кодексі десь описано, що це означає цей палець. Чи вони взяли покази у Зеленського, він потерпіла сторона у цій справі. Це абсолютно ідентична ситуація, як зараз у Російській Федерації та у режиму Лукашенка. У нас реально поступово країна перетворюється на такий самий режим. Ви вже якось спілкувалися? Я знаю, що ви чекали на вашого адвоката. Як ваш далі план дій? Так, почули позицію Гео Лероса, народного депутата позафракційного. Тож, пан Андрій, ваша думка? Я не буду брати юридичний аспект, це юристи краще скажуть. Я візьму моральний і політичний аспект. Це був не просто жест якійсь особі, це жест інституту президента. Раз. По-друге, це відбулося у стінах парламенту, інший інститут держави, один найвищий законодавчий орган країни. Тому це був жест фактично державі. Я так це сприймаю. Тому особисто там на кухні, десь в кулуарах, ви можете жести один одному показувати, які завгодно. А в стінах парламенту публічно до інституту президента в вищому законодавчому органі, це вже перебор. Ну, ви правильно сказали, що є спеціальні органи, які мають цим займатися, є Генеральна прокуратура, є ДБР, які це все вручають і розслідують. Тому ми маємо факти, маємо думку Гео Лероса і думаємо, що ще почуємо багато цікавого на цю тему.